Right. Поднимай руку. Собака своєю поведінкою казав, що там щось є. Вибухова речовина тротил. Дана собака несе на спасійну службу на блокпостах обшуку автомобілів на предмет перевезення незаконного вибухових речовин, зброї, боєприпасів. Несла службу завжди в Херсонській області на перешийку з Кримом. У період тимчасової окупації несе службу в Київській області, але ось готується і десь поїде скоро знову на деокуповані території.